250 унікальних документів та фотографій людей, які творили незалежність України, об'єднали у виставку «100 років боротьби. Українська революція 1917-1920 років». 22 січня до Дня Соборності їх вперше представили чернігівцям в обласному молодіжному центрі. 100 років тому, 22 січня 1918 року, Українська Центральна Рада проголосила незалежність України, Української Народної Республіки. Власне кажучи, відлік незалежності України іде саме цього дня. І 24 серпня 1991 року українська держава була тільки відновлена. І друге свято – це свято злуки, тобто єдності українського народу, злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, яке було проголошено теж 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві. Відкрили історичну виставку під національний гімн у виконанні артистів хору імені Бортнянського. Інсталяції розповідають про події Української революції 1917-1920 років та висвітлюють жертовність українців у боротьбі за свободу. Історики вбачають в експозиції не просто виставку, а освітній проект, який візуально втілює становлення української держави. Ми якраз в ліцеї проходимо цю тему 1918 року, і я дізнався багато чого нового з цієї виставки, дуже цікаві фотографії, мене саме більше вразило, цікаві факти. Та сама революція, та сама війна, російсько-українська війна, яка не була офіційною, наскільки я зрозумів. Узнав, що не все так просто, що українці багато боролись ради того, щоб отримати свою незалежність. І вони в сьогоднішні дні продовжують це робити. І треба цінити цю країну і пам'ятати те, що наші предки зробили для нас. І те, що я живу в свободній країні, треба сказати дякую нашим предкам. Пізнати нові сторінки історії мають можливість не лише діти, а й дорослі, запевняють історики. Адже деякі світлини в експозиції демонструються вперше. Вона показує навіть такі речі, про які люди, знаючи про українську революцію, не замислювалися. Чому? Тому що про українську революцію говорять про що? Про бій під Крутами, про Бахмач, говорять про війну, але не говорять про те, що тоді творилася держава, тоді творилася культура. Ну, я вам скажу, наприклад, з питань культури. Хто з нас з вами знає про те, що 1917-1920 роках було надруковано українською мовою 26 мільйонів книг? От. Було тільки по обласних центрах України порядка 320 газет. Виставка «100 років боротьби» триватиме в обласному молодіжному центрі протягом місяця, а надалі її презентують в інших містах області.